цим козак залізняк, козак Запорожа, він виїхав на Вкраїну, як повинає рожа. Зібрав війська 40 000 в місті Жаботині, обступили город Гумань голодні. Вступили город Гумань на кокалишанців, як дарили семи гармату серед вранці. Як вдарили семи гармату серед вранці, накидали вражих ляхів повнісінькі шанці. Не одна шляхетна пані такого дізнала, що ясного пана з бою не діждала. Дізналися ляшкишинці козацької ласки, як здоймалися над ними шабельки дамаські. Славний козак Залізняк, славний козак Гнида, не лишив на Україні ні ляха, ні жида.